Дитячий садок номер 4 відчинить свої двері 1 вересня. Принаймні, цього очікують в Івано-Франківській мерії. Наразі в дошкільному закладі, що споруджується у мікрорайоні Пасічна, тривають упоряджувальні роботи. Зокрема, підрядники встановлюють сантехнічне обладнання, монтують системи опалення та електропостачання. На черзі – встановлення підлоги і дахової котельні. Зараз чекаємо, щоб монтувати підлогу. Двері внутрішні, ведеться вже зовнішній благоустрій. Ну, залишилося десь, грубо говоря, 25%, 20%. То кожен день міняється до закінчення вже будівництва. У міському бюджеті на зведення дитячого садка ще поза торік заклали понад 22 мільйони гривень. Наразі освоєно більше 16 мільйонів. Однак, аби завершити будівництво, потрібно ще щонайменше 9 мільйонів гривень. Зараз нагальна потреба в коштах. Тому що зараз залишилися, вже будемо говорити, такі великі покупки, дорогі дуже. Це двері, підлога, це, ну, дуже об'ємні такі, і постачання – це з моменту оплати 2 неділі, а ще монтувати треба. Є, скажімо, певні перестороги, що все-таки от до 1 вересня буде тяжко відкрити цей дитячий садочок. І ми залишаємо перед собою завдання до 1 вересня максимально зробити все від нас залежне, щоб цей садочок відкрив свої двері саме в цю дату. В принципі, якщо говорити про весь будівельний об'єм і всі роботи, які мають бути тут проведені, то на сьогоднішній день це вже більше 60%. Четвертий садок зможе прийняти у своїх стінах понад сотню дошкільнят. Цих місць, кажуть освітяни, вистачить для всього мікрорайону Пасічна. Зараховуватимуть дітей до дошкільного навчального закладу через систему електронного запису. Будівництво, відкриття цього садочка вирішить дуже багато питань. Принаймні для мікрорайону Пасічна це відкриття цього дошкільно-навчального закладу дасть можливість забезпечити 100% місцями у дошкільній освіті. Тобто скажемо, що на сьогодні ми принаймні хоча б один мікрорайон міста Івано-Франківська буде забезпечений 100% доступом безперешкодним до дошкільної освіти. Також в цьому році очікують новосілля дошкільного навчального закладу у Вовчинцях, адже тамтешні дошкільнята, їх понад 150, відвідують садки Івано-Франківська. Окрім того, ще 4 дошкільні групи запрацюють в День зеромашка. Наразі всіма формами дошкільної освіти охоплено 96% дітей. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.